Давайте ми помолимось, будемо сьогодні, поговоримо сьогодні про подяку Богу, будемо навчатися, як дякувати Богові. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дійсно вдячні Тобі. Ми дякували Тобі, Господі, під час прославлення, ми дякували Тобі, Господи, під час поклоніння, під час молитов. Дякуємо Тобі в усьому, Господи, у всьому дякуємо Тобі. Але сьогодні наше серце відкрите для того, щоб Ти говорив в наше серце ще більше про те, як навчитися, дійсно навчитися дякувати Тобі. Господь, ми сьогодні відкриваємо свої серця і просимо Тебе, Духом своїм святим, торкайся наших сердець, і нехай вся слава сьогодні належить лише одному Тобі. Амінь. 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 Ну що ж, друзі, хочу прочитати сьогодні 117-й псалом, перший вірш. 117-й псалом, перший вірш. Давайте разом його прочитаємо, будемо читати. Дякуйте Господу! Ну, слухайте, тут дякуйте. Ми сьогодні співали цю пісню, до речі, ми не домовлялися. Так цікаво, я ніколи з дружиною, навіть про те, що ми живемо під одним дахом, але я не знаю інколи, що вона там готує, і сьогодні я не знав, що ви будете цю пісню співати. Я думаю, а слава Богу, в дусі, точно. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Про це сьогодні я хотів би говорити, і тема сьогоднішньої проповіді дуже проста. Дякуйте Господу, дякуйте Господу. До речі, всі це розуміють. І знаєте, коли я читав цей вірш, в мене виникли такі три ствердження, такі дуже прості, дуже логічні ствердження, до яких я прийшов, але перші два, вони такі, ну, тобто так, логічні, а третє, воно начебто витікає з перших двох, із цього вірша. Я б хотів вас трохи своїми розмірковуваннями про це поговорити. І так, друзі, перше ствердження, я його написав собі так, перше ствердження у лапках дуже благословенне. Ну, дійсно, дійсно благословенне. Дивіться, перше ствердження – добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Кому подобаються ці слова? Мені вони дуже подобаються. Що це для мене означає? Для мене це означає, друзі, що це є обітниця. Ця обітниця, вона підтримує нас, вона підтримує мільйони людей в ті часи, в найважкіші часи нашого життя, розуміння або усвідомлення того, що Бог добрий, і Він ніколи тебе не покине, і Його милість, вона нескінчена. Тобто, навіть коли тобі здається, що вже нікуди йти, вже все закінчилося, все, виходу немає, друзі, коли я нагадую собі про те, що в нього милість, вона навіки, я ніколи не спиняюся. Це не спиняє мене. Тобто в мене є бажання йти і продовжувати, і продовжувати, і продовжувати. Саме тому це є благословення. Це дійсно є благословення. Так чи ні? Це перше ствердження. Друге ствердження цього віршу, воно говорить, дякуйте Господу. Що означає дякувати? Я для себе так трохи розширив його, тому що інколи ми, знаєте, дякуйте. Там я Артурчика якось кажу, Артурчик, попроси вибачення у Ілюші, вибач мене. Ну, в нього так, знаєте, вибачення, вибач мене, все. Але хто розуміє, що вибачення – це гаразд, ну, набагато більше, правда ж? І коли ми говоримо про те, щоб дякувати, друзі, це теж набагато більше. Що я для себе записав? Хваліть Його, величте Господа, віддавайте Йому шану, тримайте своє серце відкритим до Нього, будьте завжди на його боці, радійте йому, довіряйте йому, правда? Все це разом і багато ще більшого це означає «дякуйте Господу». Тобто, скажіть мені, будь ласка, коли ви відчуваєте милість Бога та його ласку, його доброту, скажіть, будь ласка, чи хочеться у відповідь завжди бути вдячним йому? Так чи ні? Якщо хтось робить в цьому житті, хтось робить вам щось, ну, дуже, дуже приємне. Хочеться подякувати? В кого виникає природне бажання подякувати цій людині? В кого таке є? Слава Богу, друзі. Це дуже класно. Це дуже логічно, як я казав. Пам'ятаєте? Дуже логічно. Але в цьому вірші, який ми прочитали, друзі, є ще третє ствердження. І я скажу так, знаєте, ми його не бачимо, але воно витікає, цілком логічно витікає із цього вірша і нашого життя реального. Що ж це за ствердження? Я записав його собі так. Воно виглядає, формується, до речі, в мене в вигляді питання. Якщо Бог, згідно цього віршу, є добрим, і його милість є вічна, а я дякую йому за все, то чому інколи моє життя видається таким, що я б навіть такого життя і ворогу не побажав? В кого таке буває інколи? Тобто, дивіться, друзі, цей вірш, він дуже логічний, коли ми його читаємо. З огляду на те, що там написано. Але коли я намагаюсь одягнути його на своє життя, я не знаю, як ви, але в мене інколи цей вірш, він не вдягається. Чому? Тому що
Я маю йому дякувати, логічно, згоден, абсолютно. Він є добрий, абсолютно згодний. Вдягаю на своє життя, або він не добрий, або не можу дякувати. Ну, хто з вас колись перебував в такому стані, коли, ну, тобі здається, все летить шкереберть? Був хтось таким? Ну, тобто ти прокидаєшся, і ти прокинувся не те, щоб не з тієї з ноги, взагалі краще б не ставав на ноги. Бо ти прокинувся, і ти розумієш, все, взагалі все погано, нема нічого. А цей вірш, якщо ти його прочитаєш цей день, він каже тобі, Бог є добрим. Ну, в принципі, да, можливо, там для пастора Свєти, для там пастора Івана, для Саші Нестеренка, можливо, він дійсно є добрим, але не для мене. Ну, це така річ. А тут ще написано, що ми маємо робити? Дякувати. Тримати своє серце відкритим, пам'ятаєте? Завжди бути радіти йому, завжди бути для нього відкритим, завжди наповнюватись, бути сповненим, завжди, знаєте, завжди бути таким піднесеним. Господь, алілуя! Я пам'ятаю, коли ми з пастором Іваном якось їхали, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли, яким чином ми усвідомили, що Господь нас спас. Ну, це народження згори. Він каже, він почав молитися, він з Господом зустрівся теж у місцях, ну, на жаль, на превеликий жаль, не таких віддалених, але дуже закритих. І він каже, я почав молитися за поліціянтів. Щоб ви розуміли, для тих людей, які там перебувають, молитися за тих людей, це взагалі не камільфо. А я, наприклад, взагалі людей, мені було байдуже до людей, я вийшов, йду по вулиці і молюсь за людей. Я такий, оп, стоп, а що це таке? Чому я за них молюсь, я ж їх навіть не знаю. Друзі, кожен з нас, ми відчували те, знаєте, байдужість, певну байдужість, і кожен з нас, ми розуміли, що Господь торкається нашого серця. У цю мить, дякувати Богові, алілуя. Хто пам'ятає, коли ви покаялись, коли ви тільки прийняли Христа в своє серце, хто пам'ятає той день? Я пам'ятаю, друзі, не тільки той день, наступного дня. Я тільки йду, і знаєте таке, мені сказали, що Господь, Він знає, перш ніж ти починаєш навіть молитися, Він вже знає твої потреби. Я йду, пам'ятаю такий, не молюсь, ані слова не сказав, ані слова не промовив в голос. І я такий йду, Господи, непогано було, щоб сам 46-й автобус підійшов. Слухайте, я тільки підходжу на зупинку, йде автобус, я сідаю, там місце, я фу, та вообще клас. Благодать. І знаєте, в такий час, в такі моменти дякувати Богові, це не просто тобі хочеться, це є цілком логічно. В тебе є бажання, в тебе є натхнення, тобі хочеться цього робити. Хто розуміє, про що я кажу зараз? Але ще раз кажу, що робити, коли твоє реальне життя, наприклад, 2 роки, друзі, я не скажу, що це життя, в якому ми зараз живемо, хтось мені сказав, я взагалі не розумію, як ви там живете. Знаєте, по телевізору для західних країн, ну, якщо ви, можливо, не знаєте, там інколи показують, ну, показують новини. А в новинах що показують? Ну, не показують ж, наприклад, там Львів, а показують що? Показують, наприклад, там Бахмут, показують Кліщівку, Авдіївку. І вони так всі дивляться, і в мене один питає, там, ну, іноземець, він питає, а ви всі там мешкаєте? А я маю на увазі, що ти, ну, я не розумію, що ти маєш на увазі? Він каже, ну, у вас же ж там будинків немає, а як ви взагалі живете? Я кажу, та ні, у нас нормально, у нас є, слава Богу, за Збройні Сили, в нас будинки є. Тобто там, на передовій, так, там дійсно така, ну, повна халепа. Тут теж інколи прилітає, але я скажу, ну, тут, в принципі, ще можна жити. Але ми ж всі розуміємо, друзі, що це не є повне життя. Я вчора скидав апостол Тофу, це мій такий духовний, він, ну, вчитель для мене, він є людина, яка мені, просто вона допомагає, знаєте, теж перебувати в нормальному, духовному, адекватному стані. Я йому скинув якось відео, де Артурчик нас у школі під час повітряної тривоги, як вони зібралися там у підвалі, у сховищі, і вони проводять уроки, як це все відбувається. І я розумію, що для нас це цілком вже прийнятно, а для них це взагалі дико. Ви розумієте, що це взагалі така, ну, незрозуміла, як це? Як це всі діти йдуть у підвал, і в одному приміщенні вони згуртувались, щось малюють, щось роблять, з ними там в одному кутку граються, з малечою в іншому кутку вони щось роблять, там програмування якесь, в третьому кутку вивчають англійську мову. Для нас це вже логічно і прийнятно. А, друзі, для них це взагалі шок. Шок-контент. І тут Біблія нам також каже, дивіться, що дякуйте Господу, добрий, бо Він. Як це можливо? Ось про це я б хотів, щоб ми сьогодні поговорили. Я собі записав такі речі. Якщо Бог добрий, то чому я буваю в поразці?
Якщо він милосердний, то чому мені буває важко так, що і я не завжди відчуваю його присутність? Якщо все добре із ним, то чому моє серце не палає від вдячності йому саме в часи занепаду мого життя? Чому так відбувається? Чому вірш, цей вірш, Біблія каже, говорить одне, а я відчуваю взагалі інше? І я для вас записав три таких ствердження у відповідь. Ці ствердження має розуміти кожен християнин. Я би сказав так, це парадігми. Хто не знає, що таке парадігма? Парадігма, друзі, це ствердження, яке спрямовує моє життя. Тобто, наприклад, чому ми, коли ми несемо телефон, чому ми його не, так от, знаєте, що відбудеться зараз, якщо я пущу цей телефон? Скажіть, відпущу його, що відбудеться з ним? Він розіб'ється, він впаде на землю і, можливо, скоріш за все, розіб'ється. Так? Це аксіома життя, це закон життя. Ми розуміємо, що це фізичний закон. Так от, друзі, парадігми нашого життя – це ті аксіоми, які є, які ми усвідомлюємо, якими ми керуємось в повсякденному житті і завдяки яким наше життя взагалі воно є таким, яким воно є. Окей, три аксіоми, друзі, я б хотів дати ці три аксіоми вам, і я б хотів, щоб ви їх назавжди запам'ятали. Перша аксіома. Бог є добрим, а світ навколо нас є злим. Бо цей світ ще не пізнав свого Творця. Друзі, світ злий, а Бог добрий. Це аксіома. А чому ті люди, якщо Бог добрий, чому вони загинули? Друзі, вони загинули, слухайте уважно, тому що Бог добрий, а світ злий. Ось чому вони загинули. Добрий Бог не вбиває людей. А хто їх вбиває? Світ, який є злим. Чому світ злий? Тому що він не пізнав свого Творця. Це дуже просто. Це не просто логічно, це дуже просто. І це так реально. Пам'ятаєте, хто пам'ятає цей мультик про почтальйона Печкіна? Я чому раніше злий був? Тому що в мене не було велосипеда. Друзі, чому людина зла? Тому що вона не знає Бога. Людина, яка не пізнала свого Творця, людина, яка не пізнала його любов, людина, яка не пізнала Бога особисто, вона завжди буде злою. Вона є злою, в неї є така природа. А у Бога, друзі, є природа та, що Бог є добрим. Окей, це перше ствердження, воно важливе. Друге ствердження, друзі. Я, як християнин, завжди маю вибір або впадати за цим світом, або впадати в обійми мого Господа. Це надважливо, щоб ми це розуміли. Кожен з нас, кожного ранку, кожного дня, кожного вечора, кожної миті ми робимо вибір. Вибір. І знаєте, я хочу сказати, є багато християн, які страждають тому, що вони роблять цей вибір неправильно. Вони роблять невірний вибір. Вони обирають сторону цього світу, який нас оточує, а він є яким? Злим. Коли ти обираєш не той шлях, коли ти робиш невірний вибір, в тебе всі наступні кроки і наслідки твого життя, вони будуть взагалі-то неправильні. Вони будуть неправильні, вони є невірними. Від цього все починається. Ще раз кажу, як християнин, я завжди маю цей вибір. Сам Бог, він підводить нас до цього вибору. Пам'ятаєте, там, де написано в Второзаконні, я не знаю, як це буде українською, там, пам'ятаєте, написано, обирай, благословення чи прокляття. Обирай, обирай. Це твій вибір. Бог надає нам право вибору. Він дав. Ми цим відрізняємось, до речі, друзі, від інших живих істот на цій землі. Він дає нам право вибору. І як християнин, я маю право обирати або впадати за цим світом. Знаєте, є люди, які кажуть, а чому в цієї людини, дивись, в неї є машина, дивись, в неї є це, дивись, в нього є це, в нього вже є сім'я, а в мене немає сім'ї. І ти так питаєш, брате, чого ти такий сумний сьогодні? Та дивись, у всіх все є, а в мене нічого нема. А я кажу, слухай, але в тебе є право впасти в обійми твого люблячого батька сьогодні. В тебе є це право. Ти маєш це право, ти маєш цю можливість сьогодні бути там. І те, що ти обрав впадати за цим світом, впадати за якимись речами в цьому світі, це твій свідомий вибір. Тому чому ти жалієшся, що в тебе все погано в житті? Якщо ти дійсно обирав би Батька Небесного, в тебе не було б так погано. Але, друзі, є дуже важливе третє ствердження, яке ми теж маємо розуміти, і воно балансує. Тому що, знаєте, інколи здається людям, що, о, так я просто буду там вірити, я просто буду пригати, і все буде добре. Ні, ні, це не так. Третє ствердження балансує все. Або ж я сумую від того, де в мене є проблеми, або я радію тому, хто міцно мене тримає в своїх обіймах. Слухайте, друзі. В кого інколи бувають проблеми в житті?
Хтось може підняти руку разом зі мною, тому що в мене вони бувають. І в мене інколи буває їх стільки, що я навіть не знаю, що робити. А воно завжди є, да? Їх ніколи не буває, вони завжди є, до речі. Ну, гарне ствердження, да. Вони завжди є. І слухайте, друзі, проблеми є, і в мене є вибір. Або просто сумувати, тому що вони є, або вибір, друзі. Слухайте, радіти тому, що Бог міцно тримає мене в своїх руках. Ви знаєте, якось в мене була така особиста, я її називаю криза віри. Криза віри, коли я молився щось, про щось Господу, і Він не дав мені це. Ви знаєте, я вірю в Божі благословіння. І я вірю, і я знаю, що одне з благословень, яким Бог благословляє своїх дітей, Він інколи не відповідає на наші молитви. Слава Богу! Бачите, ніхто не хоче казати тут слава Богу. Інколи Бог не відповідає на наші молитви, і слава Йому за це. Тому що якщо б Він відповів на кожну молитву, друзі, нам би не був потрібен Він, а нам би потрібен був Він для того, щоб Він відповідав на наші молитви. І знаєте, коли в мене відбувалася криза, я пам'ятаю, я прийшов до Бога і кажу: Господь, ну як це так? Як це не відповів? Я ж молився, я ж робив все. Все ж мало відбутися правильно, як мало відбутися. І Бог, так знаєте, Дух Святий тихенько в моє серце промовив: а чи недостатньо того, що я віддав свого єдиного сина за тебе, щоб ти мав вічне життя? А тобі ще не вистачає благословінь? А через відсутність цього благословіння ти ще і намагаєшся забути про мене? Скажу чесно вам, знаєте, будучи такою людиною відвертою, мене це накрило. Мене це дуже, як буде, облічило? Я не знаю. Облічило. Дуже, друзі, це мене облічило. Дуже сильно. Це прямо торкнулося мого серця. І я почав відчувати себе: ага, слухай, так ти, братик, ти трохи такий продуманий. Це викрило, да? Ну, бачиш, як того, хто обманює. Викрило прямо, зсередини мого серця, розірвало. Тому що я почав усвідомлювати, що я почав більш впадати за благословіннями, аніж впадати за тим, хто благословляє, друзі. Це дуже важливо. І зараз я підвожу, ви зрозумієте, чому я до чого я підвожу. Тобто ці три аксіоми, друзі, вони дуже важливі. І найголовніше, ми маємо розуміти, що рішенням, щоб оці три речі звести разом, воно все відбувається тільки в одному діянні, яке має бути в житті кожного християнина. І це діяння називається просто «Дяка Богу». Тобто, коли я дякую Богу, в цей самий час, друзі, навіть розуміння, тобто я розумію, що Бог є добрим, але моє життя не є зараз таким, проте я можу дійсно ставити Бога вище. Чим я ставлю Його? Я ставлю Його, коли я Йому дякую. Коли я кажу: Господи, я дякую Тобі, що сьогодні в мене є життя. Сьогодні пастор Валя сказала: хто сьогодні з вас радий, що ви є в Україні? Ви знаєте, є багато людей, вони раді, що вони виїхали з цієї країни. А є багато людей, які дійсно вдячні Богові, що вони залишилися тут. Що відрізняє нас? Відрізняє відношення, друзі. Відрізняє стан нашого серця відносно того, що ми зараз проходимо. І єдина дія, яка може це проявити, це подяка. Я хочу таки дати, знаєте, життєвий приклад. Є три слова, які майже кожна заміжня жінка не може вимовити. Є три слова. Є тут заміжні жінки? Я буду російською, вибачайте, ці три слова скажу, глядячи в очі своєму чоловікові. Слухайте, перше, длінношеєє. Ану, скажіть, длінношеєє. Скажіть, длінношеєє. Длінношеєє. Окей. Друге, екскаватор. А третє, вибач мене, я не права. Глядячи в очі своєму чоловікові. Можливо. Можливо. Краще сказати «длінна шия», да? Чому я, до чого я довожу, друзі? Слухайте, якщо в тебе на серці взагалі немає світла, сказати дяка Богові, друзі, для багатьох християн, на превеликий жаль, дуже і дуже складно. Хвалити Бога, коли в тебе все взагалі вже погано, для багатьох християн це непритаманне.
Це не притаманне. Хто з вас читав цей вірш, ну, цей розділ Біблії, книга «Дій апостолів»? Пам'ятаєте, коли Павел і Сила, вони потрапили у в'язницю, і там в в'язниці їх там і били, і забили, і все. І хто пам'ятає оце відчуття? Я пам'ятаю, коли читаєш, але опівночі вони почали голосно славити Бога. Я не знаю, як у вас, я коли читав це, я такий... В смислі? В сенсі? Тобто ти не очікуєш. Подальший розвиток подій, який ти очікуєш, він для мене, якщо б я писав сценарій подальшого розвитку подій, я б ніколи не написав, що вони почали славити Бога за це. Знаєте, коли Іона потрапив до пащі рибини, і він там знаходився у шлунку цієї рибини, я, ну про що б хочеш, написав подалі, окрім того, що він почав голосно славити Бога. Це якось незрозуміло, розумієте? Тобто це не природньо для нас, для людей, але, друзі, це природньо для Бога. І що я собі записав? Дуже важлива річ. Слухайте, дяка Богові – це не те, що народжується в твоєму серці, коли добрий Бог зробив тобі добре, а коли навіть, нехай все летить шкереберть, ти все одно розумієш, що в тебе є Він, твій Господь. Слухайте, подяка Богові – це не тоді, коли добрий Бог зробив тобі добре. Це не тоді. Тому що якщо ми називаємо це подякою Богові, друзі, то є просто, я б сказав так, це просто якісь зрозумілі речі, логічні речі. А подяка Богові, друзі, це коли в тебе все летить шкереберть. Тобто нічого з того, за що б ти міг зачепитися, щоб дати Богу славу і подякувати йому, нема нічого, жодної зачіпки. Жодної зачіпки в твоєму житті немає. Але ти все одно приходиш і ти кажеш, Господи, я дякую тобі. І зрозумілим стає наступне питання багатьох людей. За що? За що ти йому сьогодні дякуєш? Знаєте, в нас є, от сьогодні ви чули свідчення Олексія про центр реабілітації. І це дуже класне місце, де люди, які вони в минулому вони були залежні від чогось, їхнє життя взагалі руйнувалося. Вони прийшли, Господь звільнив їх від залежності, Він подарував їм можливість, шанс будувати майбутнє. Але, якщо ви запитаєте в них, ви дякуєте Богу кожного дня, так? Кожного ранку, ввечері, я знаю, вони дякують. Спитайте в них, чи є в них свій бізнес зараз? Немає. Чи є в багатьох з них своє помешкання? Немає. Чи є в них дохід постійний? Немає. Чи є в них сім'я? Немає. Чи є в них авто? Немає. Але чому вони дякують Богові, друзі? Для багатьох, хто зі мною погодиться? Для багатьох віруючих людей такий стан життя є неприйнятним взагалі. Хто з вас погодиться про це? Тоді чому вони дякують Богові? За що, до речі, вони дякують Богові? Я хочу вам сказати, твоє дійсне звільнення починається в той самий момент, коли ти розумієш, що ти маєш бути вдячним Богові не тому, що Він тобі щось дав, або в тебе щось є, а тому, що Він є в твоєму житті. За те, що ти просто є, і Він просто є в твоєму житті. Оце, друзі, оце є справжня подяка Богові. Давайте ми прочитаємо Псалом 78, 13 вірш. 78, Псалом, 13 вірш. Тут написані дуже прості слова. А ми, твій народ, і отара твого пасовиська, будемо дякувати тобі вічно. Слухайте, там ніде не написано, що Бог... Вони дякувати будуть вічно, тому що Бог їм щось дає. Вони просто кажуть, ми є твій народ, і все, ось і все. Я просто є, і все, я є. І він каже, ми будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою з роду в рід. Про яку славу, друзі? Якщо ви ретельно будете вивчати історію ізраїльського народу, особливо в біблійні часи, ви зрозумієте, це не були легкі часи. До речі, те, що ми називаємо обітованна, земля обітованна для ізраїльського народу, якщо ви дійсно вивчите зараз географію і геологію, можливо, біологію, я не знаю, що ще там, що ще ізраїльського тієї землі, де зараз вони перебувають, ви знаєте, що там збирають по 4 врожаї в рік. Але ця земля, вона не має здатності це робити сама по собі. Їм довелось дуже важко працювати, щоб ця земля, вона набула цієї здатності. І зараз вона таке робить. Але, друзі, але Бог сказав, я приведу вас туди, де буде текти там і молоко, і мед, все буде для вас. Але насправді ця земля, вона була не такою. Проте вони ніколи не полишають дякувати Богові, так?
Є дуже такий вислів, який мені сподобався, я завжди люблю його повторювати. Принаймні, я собі його нагадую завжди. Ви знаєте, людина, яка з терен минулого, ну, колишнього Радянського Союзу, ми славимо Бога тільки, коли в нас все гарно. Хто з вас говорить, слава Богу, коли все класно? Виграли ви там в лотерею або щось ще трапилось. Алілуя, ми кажемо, слава Богу! Знаєте, коли хвалять Бога євреї? Вони хвалять Бога, коли в них все погано, щоб в них стало добре. Розумні люди, до речі. Ми, коли в нас все погано, що робимо? Плачемо. Шукаємо людей, які зрозуміють нас і будуть плакати разом із нами. Бухтім. Невдоволені завжди. В нас все погано, все не так. Посміхнись, братику. Вам би тільки, щоб я посміхався. Слухайте, друзі, Бог каже, дякуйте, дякуйте йому. Вони тут пишуть, ми будемо дякувати тобі, як? Тобто завжди. Зараз завжди, завтра завжди, післязавтра завжди, через 3 роки завжди. А якщо умови мого життя змінюються, я все одно буду дякувати тобі, Бог. Ще раз кажу, тому що, друзі, подяка Богові – це не те, що коли в тебе все погано, коли в тебе все добре. Добрий Бог зробив тобі добре. Всі можуть дякувати. Навіть невіруючі люди в такий момент, ви знаєте, вони стають миттєво віруючими. Вони кажуть, слава Богу. Я пам'ятаю, як один брат тут, він молиться, він працює там з одним... на будівництві, працює, і він каже, я йому свідчив вже, і свідчив, і свідчив, і свідчив. А він взагалі непробиваємий. І одного разу, він каже, після всього, він каже, ну все, з Богом. І він такий, слава Богу. Знаєте, як це дуже тебе так тішить серце, коли людина, яка тобі завжди у відповідь на те, що Бог його любить, вона каже, та йди ти. А тут вдруг, ну раптом, якимось раптом ця людина каже, з Богом. І такий, клас. Оці моменти, друзі, дуже легко дякувати Богу, правда? Але не завжди так відбувається. Що я хочу далі сказати, друзі, 78-й псалом, 13-й вірш, ми прочитали. Я написав собі так. Тільки подяка Богу дає мені самому розуміння того, що дійсно в моєму житті є надважливим, а що взагалі є зайвим. Знаєте, а що є важливим? Якщо б вас сьогодні запитали, що важливо в твоєму житті? Хто з вас сказав би сім'я? Важливо? Ну, скажіть, важливо чи ні? А хто з вас розуміє, друзі, що, наприклад, в Ірпіні і Бучі люди теж вважали, що їхня сім'я – це дуже важливо. Але вони її втратили. Все, що у вас є, власність. Важливо це чи ні? Друзі, ми роками працюємо на те, щоб щось купити. Я не кажу, що це не важливо. Я не хочу, ну, знаєте, не хочу давати такі, ну, оманливим якісь надії. Ні, це важливо. Але, ще раз кажу, друзі, тільки подяка в нашому житті, подяка, вона дійсно дає мені самому розуміння, що є надважливим, а що інколи, на превеликий жаль, є взагалі-то зайвим. Знаєте, є багато людей, які, вони настільки залежні від свого, наприклад, хобі, що вони не можуть полишити це хобі. Є багато людей, які залежні настільки від своїх, там, друзів, що вони навіть сім'ю не можуть побудувати, тому що в них сім'я, чоловік, жінка, чоловік, дружина і їхні друзі. І сім'я не будується. Чому? Тому що, друзі, ти можеш, ну, подяка Богові, подяка, вона для тебе, вона розставляє все по місцях, що дійсно є важливе. А що є не таким важливим, а щось, можливо, є навіть і зайвим. Я написав собі так, я дякую Богові тому, що віра і усвідомлення того, що Він є, і Він є нескінченно добрим, вона більше за тремтіння перед невідомістю та біль від негараздів цього життя. Слухайте, подяка Богові – це не про те, що в тебе все класно. Знаєте, інколи, коли людину запрошують, особливо запрошують до церкви, в перший раз йому кажуть, прийди до Бога, в тебе все буде класно. Я кажу, не кажіть такого. Або прийди до Бога, в нас дуже класна церква, прийди до церкви, в тебе буде все класно. Я кажу, слухайте, в нас взагалі звичайна церква, можливо, навіть і гірша, ніж звичайна. Бо вона просто така, яка вона є. І Бог, друзі, Він не завжди буде для кожної людини, бо деякі люди, вони потім розчаровуються, тому що їм здається, що їх трохи, ну... Да. Тобі сказали, що все буде класно, а тут не все класно. І не завжди класно. Друзі, усвідомлення того, що в тебе є Бог, в тебе є надія. Я сьогодні слухав свідоцтво, до речі, Олексія. І знаєте,
я точно знаю, що от ось він зараз мене розуміє, про що я говорю. Коли ти там лежиш, в тебе пробита спина, в тебе пробиті легені, в тебе вийшло все, тебе кров лється з твоєї там грудної клітини, в цей час ти усвідомлюєш, ніщо в цьому світі не залишається в твоєму житті, його не буде, якщо не відбудеться чудо. І це диво, яке в цей момент ти очікуєш, ти розумієш, що єдиний, хто може принести це диво, це є хто? Бог. Саме тому, друзі, люди, які пройшли через біля смертеві, їх так називають, біля смертеві. Саме тому, наприклад, коли ми їздимо до військових і ми кажемо, давайте помолимо, всі кажуть, окей, не питання. Не питання. Вони, така людина змінюється. В неї змінюються пріоритети, в неї змінюються цінності життя, в неї змінюється система, я б сказав, система цінностей його життя. Те, що здавалося надважливим вчора, в цю мить, воно видається взагалі-то зайвим навіть. Тому що я знаю, коли я сказав зайвим, хтось каже, що ти маєш на увазі, сім'я – це зайве? Ні, сім'я – це взагалі не зайве. Але про що ви думаєте останньої секунди вашого життя? Я вам хочу сказати, багато людей, вони кажуть, що я не думав ніколи. Вони кажуть, я вибачаюсь дуже перед своєю сім'єю, але я про них не думав навіть. Є багато історій, подивіться, наприклад, там в Ютубі десь, багато історій, коли люди кажуть про ці моменти, коли вони переживали клінічну смерть, вони кажуть, я про це в цей момент ні про що взагалі я не думав. Я думав, єдине, що було, я бачив, який є Бог, що може відбуватися. Я просто був там, в тому моменті, в ту мить, я був там. Друзі, людина дійсно, яка дякує Богові, вона це розуміє. І в неї все стає на полочки, все стає на свої місця в житті. Тому що вона починає усвідомлювати і дійсно дякувати Богові. І так, швиденько, друзі, 4 прості допомоги, поради. Як збудувати життя подяки Богові. Прості поради, дуже. Давайте, перша порада. Справжня подяка починається тільки в Божій присутності, коли твоє серце відкрито, а розум сповнений Бога. Пам'ятаєте, Римлянам перший розділ, не будемо відкривати, там написано, що Господь, Він віддав їх на їхні там, як це, віддав їх, я вже мислю, десь між українсько-російською, віддав їх серця на... За те, що вони не возблагодарили Бога, но осуетились в своїх умствованнях, придал їх Бог привратному, да, я на українську намагаюсь перекладати, вибачте. Тобто, друзі, якщо твоє серце не відкрито для Бога, а розум, він не сповнений Бога, ти завжди будеш про щось розмірковувати. Бачили таких людей, знаєте, їх називають, ділавани раніше називали в 90-ті роки. Вони завжди щось там, щось роблять, вони завжди щось вирішують, з кимось щось завжди вирішують. Він завжди заходить, знаєте, в якесь там десь у владні кабінети, він заходить, він завжди щось вирішує, він завжди зайнятий, він завжди щось, бакси-слакси, піднявся, прокрутився. Він завжди зайнятий. Чому? Його розум, він завжди сповнений якоюсь маячнею, але в серці ніколи немає миру. Він навіть коли засинає, він не засинає, він втрачає свідомість. Хто пам'ятає цю мить? Ти просто втрачаєш свідомість, ти ж не засинаєш. В тебе немає цього... Алілуя. І ти в мирі серця засинаєш. Немає. Тому, друзі, справжня подяка починається тільки в Божій присутності. Хто з вас сьогодні під час поклоніння відчував Божу присутність? Я відчував. Мені нічого не хочеться. Знаєте, якось моя дружина, вона мене спитала, чому інколи там в церкві ти не візьмеш мене за руку? Сказати чесно, друзі, тому що я не дуже усвідомлюю в цю мить, що вона моя дружина. Ну, вибачте. Ну, я вибачаюсь, ну, але це нормально. Ну, я не знаю, як ви це розумієте, але ну, для мене це цілком природньо, тому що в цей час ти повністю сконцентрований на кому? Пам'ятаєш, як ми одружились? Я пам'ятаю, ми одружились. Неділя перед служінням. Дивлюсь, дружини немає. Просинаюсь, ми тільки прокидаюсь. 3 тижні, як одружилися. Прокидаюсь, дружини немає. А в нас така маленька квартирка. Дивлюсь, на кухню зачинена дверь. Я... зачинено. Я стукати, тиша. Але чую, що там вона. Стукаю, тиша. Що? Кажу, а ти там, все добре? Да. Не заважай. Окей. Десь за годину виходить, мовчить. Я одразу такий, що я не так зробив? Ну, знаєте, для всіх чоловіків, що я не так зробив? Чому вона така? А потім десь за пару тижнів я почав, розмовляємо, вона каже, я готуюсь до служіння. Зараз мені, ну, вибач, але не до тебе, мені зараз до Бога. Це гарно, це добре. Тому що, друзі, слухайте, це нормально, це цілком природньо, коли ти знаходишся в Божій присутності, в цей час
Не рахувати, скільки в тебе залишилось грошей. Не рахувати, де ще можна там заробити. Взагалі не думати, куди ти підеш після служіння, що ти будеш їсти, що замовляти там по затій хаті або в ресторані. Взагалі, в Божій присутності ти про це не думаєш. Чому? Твоє серце відкрите, а розум сповнений Бога. Друзі, якщо таке буде часто в твоєму житті, то ти будеш жити в Божій присутності, ти будеш твоє життя, ти будуєш його навколо подяки Богові. Друга порада. Я вважаю її корисною. Ми дякуємо Богові тоді, коли славимо від самої глибини свого серця. Знаєте, мені на превеликий жаль, я бачу, і я розумію, що є багато людей, які ще не усвідомлюють важливість хвали, прославлення та поклоніння Богові. Для них це просто, знаєте, така музикальна перерва в служінні, або музикальна частина служіння. Є швидка музика, а є повільна музика. І все. Друзі, якщо б ви усвідомлювали, що відбувається на небі кожної миті, Кожної миті Біблія нам каже, говорить, що там на небі співають янголи «Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу». Там атмосфера хвали. Біблія каже, що трон Божий, він збудований з хвали. Тобто хвала, вона має таку сутність і такий вплив на серце, свідомість і особистість людини. Вона навіть, сказав би так, вона міцніша і вона гостріша. Вона міцніша за будь-який граніт і вона гостріша за будь-яке лезо. Хвала, вона проникає. Через хвалу Бог проникає в серце людини. Тому ніколи не відноситися до хвали, друзі, просто так, на автоматі. Третя порада. Слушна. Істинна подяка Богові – це завжди слова плюс справи. Друзі, будь ласка, забудьте, що християнство – це просто знати Слово Боже. Християнство – це коли ти знаєш Слово, потім ти йдеш його виконувати. І коли ти його виконуєш, саме в цей час, до речі, не тоді, коли ти цитуєш місце з Біблії, а коли ти виконуєш це місце, в цей час в тебе народжується подяка. Хто з вас зробив колись щось корисне для людей? Хто пам'ятає? Маленьку річ, якусь дрібничку. Допомогли, подали руку комусь, можливо, дали грошей, купили там пиріжок, я не знаю, ще щось. Скажіть мені, будь ласка, як ви відчували себе після того, як ви це зробили? Чудово, правда? Вам хочеться комусь дякувати. Це дуже така цікава річ. Ти начебто віддав, але тобі хочеться дякувати. Тому, слухайте, істинна подяка Богові, вона завжди є збудованою навколо. Спочатку в тебе народжується це в серці, бажання, а потім ти його робиш. Якщо ти не робиш, друзі, то... Вибачте, але це називається одним коротким словом – релігія. І четверта порада. Дозволь Богові проживати твоє життя. Це найбільший прояв довіри та подяки Йому. Знаєте, ми можемо робити багато речей. Ми можемо сказати дуже правильні слова. Ми можемо зробити багато добрих справ. Ми можемо багато. Ми можемо славити Бога. Ми можемо на пам'ять знати всі пісні про славлення і хвали. Але я хочу сказати – найвищим проявом подяки Богові, коли ти розумієш, що ти є, твоє життя, і ти сам, ти є просто екзоскелет для Бога. Ти просто є продовженням Його життя, і все. Тобто Він живе, пам'ятаєте? Вже не я живу, апостол Павло пише, а що? А Христос живе в мені. Тобто Він має жити. І це найбільший прояв подяки. Тобто я кажу, Господи, я не хочу цього робити, але якщо Ти хочеш, то я буду це робити. Ви знаєте, є багато речей. Пам'ятаєш, Юр, пам'ятаєш, коли там подяку, я казав, ну, вибач, це мої такі, знаєш, я ж теж там трохи стісняюсь. Пам'ятаєш, я сказав, та ну воно нам не треба. Дійсно, чесно сказати, я що сказати по правді, мені воно начебто, ну, і не треба. Але я завжди себе запитую, чи зробив би це Христос? Просто, чи робив би це Христос? А що б робив Христос, якщо б Він був на цьому місці? І коли я усвідомлюю, що Він би робив це, я кажу, я буду це робити. І знаєте, чому завжди в тебе є таке відчуття, ну, знаєте, стидоби такої трохи, неловкість, як буде? Незручності в цей момент, тому що ти розумієш, що дійсно це робив не ти, а це робив Христос. Тому що якщо б не Він, ти б цього не робив. Хто розуміє, про що я зараз говорю? Розумієте, да? І інколи, кому буває з вас інколи страшно або лячно щось робити для Бога? Буває таке у вас? У мене теж таке буває, завжди, до речі. Завжди, кожної миті. Але коли ти усвідомлюєш, що Бог хоче це зробити, в тебе з'являється сміливість зробити. Навіть попри те, що тобі здається, що ти не можеш цього робити. Тому, друзі, давайте ще раз прочитаю це місце з Біблії. Давайте ще раз звернемо на нього увагу. 117-й псалом, перший вірш. «Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його
милосердя. Я хочу сказати, друзі, сьогодні кожного з нас, в нас є сама слушна, сама важлива нагода подякувати Богові. Знаєте, що це? Він є в моєму житті. Він є в твоєму житті. Я записав для себе так, останнє речення. В тебе ще неодноразово будуть падіння і злети. Але нехай подяка Богові не припиняється в твоєму житті за будь-яких умов. Амінь. Давайте ми схилимо зараз наші голови, ми будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно дякуємо Тобі, Боже, за те, що сьогодні Ти є в нашому серці. Боже, ми слухаємо Твоє Слово, і інколи це Слово, воно підбадьорює, інколи воно в чомусь нас навчає, інколи воно кудись нас спрямовує, але завжди це Слово, воно торкається наших сердець. Ми дякуємо сьогодні, Господь, Тобі за те, що Ти робиш це. В ім'я Ісуса Христа, Господи, ми дійсно вдячні Тобі. Я дякую Тобі, Господь, що подяка Тобі сьогодні, вона не просто є десь там в нашому серці, а це є наше серце. Це є сьогодні наше життя. Я молюсь Тобі, Господь, щоб Ти навчав нас це робити кожного разу, кожного ранку, кожного вечора. Навчай нас дякувати Тобі. Привчай нас. Нагадуй нам, друзі, нагадуй нам, Господь, найважливіші моменти нашого життя, коли Ти був поруч із нами. Нагадуй нам ці миті. І нехай сьогодні вдячність, вона підіймається. Нехай вдячність, вона будує, збудовує нас. І нехай вдячність Тобі, вона сповнює наші серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богові, друзі. Ну що ж, ще раз з Днем подяки.